Мене дуже бентежить ця тенденція, яку я зараз бачу по Фейсбуку. Розганяються російські соцмережі, розганяються російські боти, якісь українською мовою може бути, російські боти. Про те, що кривавий Порошенко проливає там кров хлопців, не дають йти в наступ. Розумієте, рубільник від цієї війни знаходиться в Путіна в кабінеті. Якщо Путін скаже обстрілювати, буде то обстріл, і війську потрібно буде захищати нашу територію. Так? Поки Путін не перестане бути президентом, поки режим в Росії не розвалиться. Тому питання зовнішньої політики і питання консолідації зовнішньополітичних сил, які давлять на Путіна, які працюють з елітою Росії щодо його відсторонення від влади, які працюють з економічними санкціями. До речі, одна з перемог України, і також ми доклалися як держава до цього дипломатично, це вчорашній законопроект в Сенаті США, який закріпився, розширив санкційний список. Тому треба готуватися до того, що поки російський режим не буде демонтований, там будуть обстріли, провокації, нам потрібно буде тримати цю територію. Щодо переходу, я розумів, в чому була стратегія щодо Мінська та щодо АТО оці перші 3 роки. Тобто була уява, я спілкувався там з президентом на цей декілька раз, були там зустрічі. Тобто я розумію цю логіку. Ми давали Путіну шанс. Ну, тобто ми, як учасники переговорів, Меркель, Оланд, Сполучені Штати, відійти, зберігши якесь лице. Тобто виконай Мінськ, і тоді ми зробимо тобі якісь дипломатичні поблажки, тоді ми там заорганізуємо територію цю під якийсь виборчий процес, і потім ти прибери війська, потім ми зробимо. І не буде для тебе наслідків. Ця стратегія, вона себе не виправдала. Тому що Путін показав себе людиною без здорового глузду. Людина, яка живе десь вже в стратосфері, літає, їй наплювати на те, як буде жити росіяни, там як буде себе почувати олігарх російський. В Путіна є вже його якась історична місія, його розуміння того, що він збиратель земель русський, і це нісенітниця. Тому зараз нам потрібно вигравати на міжнародному фронті. Для того, щоб вигравати на міжнародному фронті, налагати на Росію ще більші санкції, налагати на Росію ще більшу відповідальність в міжнародних судах, нам треба прояснити термінологію та юридичний статус. Бо коли в нас юридично АТО, то до Гаги йти досить складно. А наша мета – це привести Путіна до Гаги. Краще живцем. І про цю мету ми дипломатично доводимо і до США, і до інших країн. Ми консолідуємо, і наша дипломація успішно консолідує міжнародні інституції, міжнародні уряди щодо санкцій, щодо запровадження відповідальності. Тому це гібридна війна, і вона вирішується нелінейно. Тому цей законопроект він і буде внесений, тому що нам потрібно працювати для того, щоб звільнити свої території внутрішні, нам потрібно працювати з зовнішнім світом. Бо тільки зовнішній світ і в коаліції з цим зовнішнім світом ми можемо перемогти Путіна. Так, поки вони не дають нам летальну зброю. Ми просимо, ми хочемо цього, поки не дають. Але вони дають нам те, що вони можуть дати. І це також стратегія перемоги. Вибити стілець з-під режиму Путіна, з-під його ног. Зробити так, щоб Путіна не було в Росії, щоб цей режим зазнав краху. І тоді вони самі будуть думати, як віддавати нам Крим, як віддавати нам Донбас. Щоб з них зняли санкції, щоб їм відкрили доступ до капіталів.